Новий випуск журналу НВ вже у продажу. Посилання в описі до відео. Шановні, партнер нашої програми – вода Трускавецька. Вода Трускавецька – енергія природи завжди з тобою. І ми з вами збираємо на мисливця за дронами, на легкомоторний літак, на якому українські екіпажі полюватимуть і збиватимуть російські безпілотники. Реквізити в описі до цього відео. Долучайтеся, будь ласка, підтримайте, шановні. Ми вже з вами говорили неодноразово, що виграти у війні, лише захищаючись, ну, дуже важко, правда, дуже важко. Просто от уявіть собі бійця з боїв без правил, так? А війна Росії проти України – це бої без правил. Уявіть собі бійця, який лише захищається. Просто захищається, намагається лише прикрити свою голову від ударів, там, тулуб, дихалку, так? І не наносить удари у відповідь. Ну, уявили, як перемогти в такому бою, коли постійно отримуєш удари? Та іще із зав'язаною за спиною однією рукою. І, до речі, це ж не моя алегорія, так? Таку картину описали і схарактеризували, картину бою, так? Схарактеризували наші західні партнери, які все розуміють. А росіяни мають відчути, що таке війна. І мають відчути, яке горе вони принесли в Україну, починаючи з 2014 року, коли, по суті, почали різати нашу з вами країну, розчленовувати Україну по-живому, без анестезії. Росіяни мають це відчути. Як, зрештою, знаєте, свого часу, я все ж таки люблю історичні приклади, як, зрештою, свого часу жителі Третього Рейху, мешканці Третього Рейху, які впадали в ейфорію при появі Адольфа Гітлера, відчули це під час коврових бомбардувань союзною авіацією. На зв'язку з нами зараз Костянтин Криволап, аналітик, авіаційний експерт. Костянтине, вітаю. Вітаю. Росіяни відібрали у нас багато чого. Ну, відібрали якісь, ну, навіть в тому числі прості якісь життєві блага. Ми з вами відвикли від того, що в нашому небі можуть літати пасажирські літаки. Оце вже диво для українців. Кудись виїхати за кордон і побачити пасажирський літак, який пролітає над твоєю головою. Дуже незвично. І от сьогодні, мені здається, вони відчули, що їхні пасажирські літаки також можуть не літати в повітряному просторі Російської Федерації. Спробуємо з вами проаналізувати удари безпілотниками по об'єктах, наближених до Москви. Що ви скажете? Ну, дійсно, була дуже потужна атака, і оце заход в повітряний простор центрального федерального округу, якого там 18 суб'єктів, із них 16 було минулого разу якимось чином вражено. І зараз ми вже наближаємось там все ближче до Москви, хоча московський НПЗ, він розташован 19 кілометрів від Кремля. А зараз було, судячи з цього, уражено серйозно саме аеродром Жуковський. Це не просто аеродром, це саме потужний випробувально-дослідницький центр, хаб такий дуже потужний Росії. Він існує там ще до Другої світової війни, він почав його, почали створювати. І це головний там два таких, навіть не скажу підприємства, скажу потужних науково-дослідницьких центрів. Це ЦАГІ, Центральний аерогідродинамічний інститут, в якого тільки в цьому ЦАГІ 60 аеродинамічних труб для продувки різних моделей на різних швидкостях, в різних умовах. І це льотно-дослідницький інститут. Там проходять випробування вся авіаційна техніка, всі літаки, які розробляються, всі двигуни там продуваються, які потім будуть застосовуватися в російській або в армії, або в цивільній авіації, або в транспортній авіації. Там, крім того, сам Жуковський, він такий не дуже великий містечко, але дуже концентроване там населення, там близько 100 тисяч населення в цьому вже городі. Колись він називався поселок Жуковський. Але зараз там розташоване майже все, що пов'язано з космосом. Це підприємство «Енергія», «Сатурн», «Молнія», там вироблявся «Буран», ну і таке інше. Тобто
Це об'єкт, який повинен був, ну, досить серйозно бути захищений засобами ППО. Але судячи з цього, там були серйозні ураження, і я не хочу там зараз роздмухувати там, що там було вражено. Дочекаємось там якихось осінтовських повідомлень, там супутникових знімків, подивимось. Ну, головне те, що не тільки було вражено ці об'єкти або там інші об'єкти, там багато було вражень, там по 7 чи 8 областям і по містам були вражені. Там вражені були об'єкти енергетичної інфраструктури, підстанції там і таке інше. Головне – це супровід, звуковий супровід того, що є в російських пабликах стосовно усіх вражень. Вони неочікувано зрозуміли, що війна до них прийшла. Якщо вона там на Курщині війна почалася там 6 серпня, то для москвичів, то вона, мабуть, почалася з попередньої атаки. Вони почали розуміти, що війна може бути у них, і вони починають, ну, якось якимось чином розуміти те, що ми відчували, коли почалася війна. Як же так? Какая неожиданность? А почувствовали, що таке війна, да? А нас-то за що? А скажіть, да, до речі, такі осінтовські повідомлення ми сьогодні з вами і бачили, і чули. Їх було достатньо. Там в основному на тлі вибухів звучать чарівні слова про Йо, Є, Б і П. Та, ну, картина незмінна. Реально картина незмінна. І це добре, мені здається. А хочу уточнити, щодо стратегічного об'єкту в ЦАГі, де продувають там всі моделі літаків, двигунів. А крилаті ракети вони теж там продувають? Чому запитую? Тому що відомо, що тією ракетою, якою москалі вдарили по дитячій лікарні «Охматдит», Х-101 – це вже модернізована версія цієї ракети. Це означає, що вони десь її доводять до бойового стану. Ну, доводять вони, скоріш за все, на Смоленському, так званому авіазаводі. Але те, що продувки всіх, навіть ракет, здійснюються в ЦАГі, це зрозуміло, тому що інших таких потужних центрів нема. Є ще Сібня, Новосибірський розташований Сибірський науково-дослідний центр. Але там більше стосується питань міцності, ніж аеродинаміки. А оце саме Жуковський, це, ну, я думаю, що він історично входить там в трійку, в п'ятірку найбільших за обладнанням, за потужностями, за можливостями науково-дослідних центрів, випробувальних центрів. Я там неодноразово бував в командировках, тому що, ну, були питання по випробуванням Руслана, і там я деякі звіти дивився і таке інше. Бував там не один раз. Дуже велика територія, дуже багато народу, повний бардак, і вибачаюсь, але що є, то є. А у мене ще таке питання, геополітичне чи стратегічне. Пам'ятаєте паніку з істерикою в Радянському Союзі, коли Матіас Руст з Німеччини на легкомоторному літачку, до речі, шановні, легкомоторний літак, на який ми з вами збираємо кошти, та, приземлився на Червоній площі, тоді полетіли голови там міністра оборони і всього іншого. Чому полетіли? Та тому, що було показано вразливість радянської системи протиповітряної оборони. От, зважаючи на те, що росіяни не можуть захистити такий об'єкт, як ЦАГІ, і очевидно, що у них певний брак ресурсів з протиповітряною, протиракетною обороною, щодо і наших з вами, до речі, шановні, далекобійних дронів, та теж всім на замітку, знову ж таки, так. Наскільки це взагалі за цим спостерігають і оцінюють наші партнери, які бояться війни з Росією, з точки зору того, що Росія, очевидно, це територія, яка придатна до ударів по ній тими ж томагавками практично в необмеженій кількості, якщо ми говоримо про недієздатність сил протиповітряної оборони навіть в межах Московської області. Так, зараз там були повідомлення, що
Іран дуже хоче отримати російські комплекси С-300, С-400, тому що вони їм необхідні, хоча вони виробляють і свої комплекси зенітно-ракетні, але вони дуже хочуть ще російські. І росіяни це прохання, цю вимогу вони задовольнити не можуть, тому що їм не вистачає для захисту і своїх об'єктів. І цей, ну, по всій європейській частині Росії ми бачимо своїми очима кожного разу, коли розуміємо, що наші дрончики зробили якусь там серйозну потужну атаку, пройшли, і ППО не спрацювало. А більш серйозне ППО розташоване все, його велика концентрація, і ППО, і РЕБО вздовж лінії бойового зіткнення і вздовж наших кордонів. І головна мета, верніше не мета, головна проблема, головне завдання – це провести наші дрончики, які тоді літають, через оцю лінію бойового зіткнення і кордони. Якщо там є в нас там серйозні втрати, то вони саме там стаються. Але і проти цього зараз розробляються засоби, які дозволять нам берегти основні бойові літачки, які такі не дешеві, скажімо, вони значно дешевші, ніж крилаті ракети, але взагалі вони не дуже дешеві. А дешевенькими викликати вогонь на себе всіх засобів ППО, які вздовж лінії бойового зіткнення, а вже інші будуть пролітати там далі. Тобто ефективність уражень, хоча і дронами, хоча і з невеликою бойовою частиною, але за рахунок точності, ми колись з вами там розбрали цей момент, як пов'язана точність з бойовою частиною. То такою бойовою частиною на дуже багато об'єктів вистачає. Їх багато. Ну, я от чому я сказав про такий дуже гіпотетичний варіант ударів томагавками по Росії, так? Не тому, що я такий кровожерний, а тому, що таким чином Росія демонструє свою слабкість. Тут дуже дивна історія. Наші маленькі дрончики показують надзвичайну вразливість Росії і таким чином нівелюють і зводять на нівець російську пропаганду і російський ядерний шантаж. Що ми там можемо все спіпіліть, по всім ударить. Тому що за таких умов і самі росіяни чудово розуміють, що прилетить так не по-дєцьки. Прилетить, і головне, що вони з цим нічого не зможуть зробити. І мені здається, що це такий позитивний геополітичний сигнал, я так думаю. А скажіть, будь ласка, те, що Росія теж виснажується, ну, я чув багато скептичних зауважень стосовно того, що не рахуйте кількість там російських ракет, і, мабуть, це правильно. Вони навчились їх виробляти, не можна примітизувати ворога, це правда. Виробляють, і навіть більше, ніж виробляли там до вторгнення в Україну. Ось все це зрозуміло. Але сам факт, що вони залучають іранські балістичні і північно-корейські ракети, теж може свідчити про виснаження сил Російської Федерації. Що ви скажете про ось це нове придбання з Ірану? Для нас це дуже неприємна інформація, тому що ми розуміємо, що все це лайно іранське, балістичне, воно ж полетить на наші з вами голови. Що ви скажете про цю іранську балістику? Ну, я вас розчарую, це не зовсім лайно. Це досить серйозна зброя. Я лайно говорив, знаєте, в такій, в моральному вимірі. Зрозуміло. Якщо б Монголія виробляла ракети або якесь озброєння, то, мабуть, Путін би і просив його. Тому що їм не вистачає. От вони в минулому році вийшли на полку, там 120-140 ракет, по яким вони б'ють по нам. І вони утримуються на цьому, в цьому стані. Зараз були повідомлення про те, що, ну, я відслідковую там такі повідомлення, скільки Ту-95 споряджається ракетами Х-101. Так от, на стан на вчора там був тільки один Ту-95 МС, який прилетів в Саратов, в Венгельс-2. І заправився там, причепили йому ці Х-101 дві ракетки, він полетів на Оленю, поки в них ще немає чим його споряджати. Те, що стосується оцієї ракети
ФАТ-460. Ну, треба зауважити, що у Ірану взагалі дуже потужна ракетна програма, і вона повинна забезпечувати інтереси і задачі, і завдання їх ядерної програми з точки зору носія. Тому що авіація, яка б здатна була доносити ці ядерні заряди, у них немає. Тому вони пішли шляхом створення ракетної техніки, ракетного такого серйозної програми. І оці ФАТ-360, його називають молодшим братом ракети ФАТ-110. ФАТ-110, за моїми оцінками, це ракета краща, ніж «Іскандер». Вона може і навіть далі бити, і вона дуже точна. І це, ну, серйозна зброя, серйозне враження може бути від цих ракет. Так от ФАТ-110, він, ну, дистанції там вже неоднократно повідомляли, він б'є до 120 кілометрів, навіть 110-112 кілометрів, бойова частина 150 кілограмів, інерційна, верніше, наведення по GPS, і це дає нам, ну, таке сподівання, що може нашими засобами РЕБ можна буде якось там зменшувати точність враження цих ракет. Але іранська програма – це серйозне. Це серйозне озброєння, і кількість у них достатня. Але зважаючи на те, який конфлікт зараз розгортається там на Ближньому Сході, то я думаю, що дуже великої кількості там не буде. І ця поставка, ну, оцінюється вона десь в 200 плюс ракет. Це може бути, ну, на якийсь період кінечна така цифра. Більш мабуть, не буде. Є такі оцінки, тому що підраховували, скільки вони їх виробляють, і в яких кількостях, скільки віддають Хусі, там, скільки віддають Хамасу, скільки дають Хезболі і таке інше. Їм там може створитися дефіцит цих ракет, хоча вони, ну, скажімо, там останні 20 років вони дуже серйозно цим займалися, а останні років 5-7 перейшли до серійного виробництва цих ракет. А так, ви сказали, що іранські ракети не зовсім лайно, я готовий в це повірити, але ми з вами фіксуємо і прямо протилежне, так? Ну, сила дії дорівнює силі протидії, а інколи сила протидії навіть переважає. Так? Таке порушення закону фізики, хоча насправді це навіть не порушення. Це, може, четвертий закон Тузова буде, чи ну, що? Ну, можливо, але ж ми з вами бачили, як всі іранські ракети були збиті на підступах до Ізраїля. Вони навіть не зайшли в повітряний простір цієї країни. Їх збивали там над Сирією, а де там їх збивали? Над Іраком, над Йорданією. Де попало? Збивали, одним словом. Але все позбивали. От все, що летіло, все позбивали, і до цього долучилися лише дві країни НАТО. Це Сполучені Штати Америки і Велика Британія. Так? Тому у мене навіть була така думка, що іранці побачили недієздатність своєї ракетної техніки у війні проти Ізраїля, і саме тому пішли на угоду з Москвою, передали їм там частину своєї балістики. Що я хотів у вас запитати? Хотів запитати про те, як росіяни будуть використовувати, на вашу думку, ці балістичні ракети, тому що, ну, трошки для мене несподівано прозвучало, що у них навіть точність може бути вищою, ніж у російського «Іскандера». Так. Я хотів би зауважити, що ці ракети, які Іран запускав по Ізраїлю, вони в основному були збиті за допомогою корабельних систем. Там ракета СМ-6, потужний зенітно-ракетний комплекс, який здатний збивати балістику, всі аеродинамічні цілі. І можливості і потужності партнерів Ізраїля вистачило. Якщо був тільки один Ізраїль, то я не впевнений, що Ізраїлю вдалося би таку атаку відбити. Але коли Іран хотів зробити наступну атаку, то виявилося, що велика кількість ракет, вона падала прямо на території, там, де вона стартувала, з пускових установок, а інші взривалися саме на пускових установках. Боже, і яка тому прелість, я би так би сказав. Себто, можлива історія, коли росіяни будуть їх запускати і підриватися під час старту цих ракет.
Ну, тобто я хочу сказати, що це була, мабуть, якась спеціальна операція якихось спеціальних сил, тому що іранці були вимушені зупинити цю атаку. Дуже цікава історія, ну поки що ніякої іншої інформації стосовно цього, на жаль, нема. А цікаво, як з яких пускових установок будуть поставлятися ці ракети. Там діаметр цієї ракети 0,3 метра, завдовжки 4. Вони, в принципі, входять до тих пускових установок, які у росіян є. Але оце питання, як вони їх будуть запускати і що, чи поставлялися ці ракети з пусковими, чи без пускових установок, ну це питання. Але ж за сьогоднішньої ночній атаці, там була одна з військових частин, яка зберігає саме, судячи з даних розвідки, вони отримали на склад ці ракети, і саме по цьому складу було нанесене враження. І є такі повідомлення, що цілі були вражені. І тобто там десь повинно щось або бути, або детонувати, або просто так бути спалено, згорівши, або зруйновано. Ну, будемо чекати якихось там додаткових повідомлень. Що, серйозно? Тобто не довезли навіть до пускових установок? Ну, збивати цю ракету, якщо вона там стартує 75, 60, 80, 90, 100, 110 кілометрів, ну дуже важко, дуже важко. Це ж розумієте, що цей комплекс повинен стояти, ну, буквально, де тільки вони, де такої кількості петріотів нема, щоб вони збивали таку кількість на таких дистанціях балістичні ракети. Тому їх треба знищувати, або коли вони там транспортуються Каспієм, як повідомляли там деякі джерела на кораблях. Тобто, або... я так тоді думаю, що росіяни комбінуватимуть, накопичуючи певну кількість ракет, з тим, щоб перевантажувати українську систему протиповітряної оборони. До речі, коли ви згадували... Скоріш вони не зможуть, тому що нам не буде чим збивати ці ракети на таких дистанціях. Це ракета зовсім малого радіусу дії. Я не уявляю, чим їх можна збивати. Їх треба знищувати не тоді, коли вони вийшли з пускової установки, а в крайньому разі, коли вони стоять на пускових, або краще ще на складах, або краще ще в морі, коли вони транспортуються, або десь, коли де вони транспортуються по Росії. Там їх треба знищувати. А коли вона вже вийшла, її вже не можна знищувати. Вони будуть використовувати, якщо зможуть використовувати ці ракети, для того, щоб розвантажити свої іскандери. Тому що іскандер може бити 500 кілометрів. Бити іскандером на відстань там 200 кілометрів, ну якось нераціонально. Тому вони будуть, скоріш за все, намагатися бити на такі короткі дистанції, а іскандери вже вистосовувати для ударів глибше по нашій території. До речі, коли ви говорили про те, що ці іранські ракети вибухали на пускових установках, я згадав історію із розробки ядерної зброї Іраном. Тоді, коли були такі епізоди, коли вони запускали систему центрифуг для виробництва збагаченого урану, так? У них вибухнула система. А от ізраїльтяни точно знали, чому так сталося, що це було. А скажіть, стосовно використання іранських ракет, я так розумію, що це от з політичної точки зору, тут трошки ми з вами на політичний простір перейдемо, але я думаю, це доречно. Це ж дуже такий гарний аргумент для наших партнерів сказати, ну дивіться, вони підвозять іранські ракети, нам потрібно бити в місцях зосередження цих ракет, тому що у них дальність дії 120 кілометрів, себто вони не можуть їх там десь з Підмосков'я запускати, умовно кажучи. Вони все одно так чи інакше будуть підтягувати їх до лінії фронту. І ось це саме той епізод, коли треба вирішити питання із дальнобійними ударами по російським цілям на російській території. Тобто ось цей чинник може спрацювати зараз для вирішення цього питання, над яким працює Україна. Я абсолютно з вами згодний, але я так бачу, що наші партнери, їм аргументи досить серйозні навіть
не дуже потрібні, тому що всі вже доводи, всі вже аргументи, які стосувалися би питання ескалації, тим більше, що ну ви можете собі уявити, що американці не знають або там британці не знають стан, реальний стан ядерної машини Росії. Вони все чудово знають і знають, де, що, коли і як може бути застосовано, в якому вони стані і яка це загроза. Це ж зрозуміло, що вони це все знають. Але навіть Ахмадит не був аргументом для того, щоб надати нам дальнобойну зброю і можливості її використання. Тобто, якщо було політичне бажання, воно було б. Була політична воля, рішення було б прийнято. Ну, подивимось, так, Костянтине, подивимось, тому що зараз мають зустрітися американські і британські політики для того, щоб оголосити це рішення. Я сподіваюся... Це зустрічатися, розмовляти, спілкуватися, обговорювати, переживати, ще раз переживати. І це, мені здається, що це буде дуже довгий процес. Я розумію ваш скепсис. Ось, ну, але штовхати треба процес, і якщо це робити, то він рухається в потрібному напрямку. Перевірено, багато разів, між іншим. Костянтин Криволап, аналітик і авіаційний експерт, з нами був на зв'язку. Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.